Пане Андрію, ми вже говорили до цього про те, що нам обов'язково знадобляться люди, ймовірно, це будуть трудові мігранти, і ми говорили про цифри, це мільйони, 4 мільйони людей попередні, там, можливо, навіть більше підрахунки. Як ви вважаєте, оця постанова Кабінету міністрів, вона дійсно спричинить той відтік українців, які захочуть все-таки позбавитись громадянства, позбутися громадянства і набути там того громадянства в тій країні, в якій вони перебувають, через те, що не змогли отримати цю послугу? Нещодавно у нас з вами, ну, такий був бурхливий ефір, де ми обговорювали питання економічного бронювання українців і мобілізації. І, знаєте, я отримую ці місяці багато хейту зі сторін опозиції, коли кажуть, що та всі мають бути на фронті. Так само, як зараз кажуть, всі мають повернутися. Або, як мені теж сказали нещодавно в ефірі, якщо ти не хочеш повертатися, здавай паспорт українця. Такий підхід я можу сприйняти емоційно, я можу сприйняти, зрозуміти, що люди відчувають, коли про це кажуть. Але нам доведеться, як це не дивно звучить, бути прагматиками і дивитися раціонально на те, що відбувається. Нам потрібні люди. Нам потрібно, щоб люди були економічними агентами, щоб вони працювали, щоб вони сплачували податки, бо не хочу нагадати, що зрештою з податків і з донатів і є фінансування наших Збройних сил. Вони не беруться ці гроші ані звідки, окрім як від економічної діяльності і від донатів наших з вами. А донати ми звідки беремо теж від економічної діяльності. Тобто має хтось працювати. Одні жінки – цього замало. Нам потрібно багато зараз людських ресурсів. Просто уявіть собі, що заповненість вакансій в українському бізнесі зараз 75%. Тобто 25% людей не вистачає. Якщо працює 10 мільйонів зараз, то нам не вистачає вже зараз ще близько 3 мільйонів українців. Дивилася інтерв'ю забудовника одного, який говорить, що в нього немає людей на будівництві, тому що чоловіки бояться влаштовуватись на роботу через мобілізацію. Зварювальників немає, водіїв немає, кладовщиків немає. Це усюди. В мене в більшості компаній дефіцит персоналу. Дефіцит шалений. І по жінках також. Також, що хочу сказати. Та сама Німеччина, яку ми щойно сварили, яка насправді багато допомагає Україні, вона один з найбільших донорів для України, але вона прагматична країна. І щойно пролунали заяви від наших високопосадовців, і німці дали чітке роз'яснення. І це чітке роз'яснення, що українці без документів будуть мати можливість залишатися в Німеччині. І що сірі паспорти для біженців, вони відкриті для українців. Це процедура, яка вже стартанула, вона давно існує, але після всіх цих заяв і над емоційних ефірів, які видані були в Україні, багато каналів українців за кордоном зараз якраз працюють над отриманням громадянства чи спеціальних документів від інших країн світу. Що ж ми цим зробили? Чи повернули ми українців? Ну, звичайно, ні. Це тут просто, я займаюся поведінковою економікою. Я постійно кажу і прем'єр-міністру, і президенту, президенте, прем'єр-міністра, давайте моделювати рішення. Ми ж можемо дуже просто з вами змоделювати, що відбудеться після такого рішення. Чи досягнемо ми ефекту, чи навпаки? Чого? Медійного якогось позитиву ми досягнули? Ні, ми підживили тим самим розмову в Європі проти України, а не за Україну. Ми знехтували Конституцію, ми зрештою знов поділили українців. Нам потрібно склеювати українців, якомога більше нас зводити до одного знаменника. І більше того, дати можливість, щоб якраз ті українці, які працюють за кордоном, могли велику частину своїх податків сплачувати на користь Україні. Ось про що нам потрібно говорити з нашими міжнародними партнерами, а не те, що ми маємо зрештою як вичавлювання українців за межі України. Тому я сподіваюся, що це рішення буде переглянуто, що ми не будемо підживлювати, не чекати на ту російську пропаганду, що ми не будемо підживлювати те, що відбувається в Європі, і ми не будемо вичавлювати українців з України.
Також є твердження, мовляв, Україна як держава не зобов'язана видавати паспорти за кордоном. Це послуга додаткова, держава може надати або не може надати. Що можна заперечити або як апелювати такій заяві? Це не питання громадянина, яким чином держава забезпечує його конституційні права. Якщо держава для цього вигадує паспорт, який потрібно замінювати, обмінювати, видавати, це проблеми самої держави, а не громадянина України. Держава має забезпечити виконання Конституції через відповідні закони, процедури, правила, норми. Тому це точно питання до громадянина. Чи вважаю я, що українці мають бути в Україні? Так. Чи вважаю я, що кожен українець має виконувати свій конституційний обов'язок? Так. Але чи вважаю я, що при цьому держава має нехтувати конституційними правами українця для того, щоб він забезпечив обов'язок свій? Ну, звичайно, ні. Ну, це нісенітниця. Держава – це інструмент громадянина, а не навпаки. Держава створена нами для реалізації 5 статті Конституції, волевиявлення українців. Ну, і зрештою, ну, все ж таки, ми живемо в такому відкритому світі, в якому... Якщо тобі не потрібна талановита людина, не потрібний тобі винахідник, не потрібний тобі підприємець, він знайде для себе можливості. Держава має створити умови якраз, щоб він хотів тут бути. Не змушений був, не був прив'язаний, бо будь-яке змушування, ну, в стосунках, ми ж знаємо, ну, психологи нам кажуть, ну, неможливо. Не працює це стерпіться, слюбиться. Угу. Це все якраз і є совковість в нас з цими старими російськими і неправославними, а, ну, від немодернізованого православ'я думками, що терпіння і труд, все перетрут, любов зла, полюбиш, яка зла. Ось все це нам нав'язано, як чоловік раб Божий. Ні. Людина самостійна, вільна і модернізоване православ'я, яке вже... Це просто чудо, як Епіфаній про це каже, що неважливо, в чому ти заходиш в церкву, важливо, з якими думками. Ну, це ж вже майже протестантство православне. Ми точно рухаємось в правильному напрямку. А чому ж держава тоді модернізується повільніше за православ'я те саме? Держава має показати, що Україна найвільніша країна, що це країна реально можливостей. Це країна, де українець може взяти на себе відповідальність, але держава забезпечить все, захистить права, зробить так, що силовики будуть працювати на користь громадянина, а не кошмарити бізнес і винахідників, де не буде рейдерства, де будь-який інвестор бажаний, де будь-яка культурний прояв цікавий і підтриманий державою. Ось про що має говорити держава, а не про заборони і забобони. Пане Андрію, то як вам видається, що відбулося з цією постановою? Не змоделювали, не прорахували? У нас ж велика урядова команда, там, напевно, є люди, які займаються цими прорахунками. І вони, очевидно, передбачали можливі наслідки, можливі реакції людей. Що відбулося з цією постановою? Чи дуже сильно поспішили? Чи дійсно не врахували, не змоделювали? Я вже, здається, колись у вас казав про те, що ми маємо не одну державу, а там їх чотири. Є бюрократична, яка живе своїм життям. Є ліберальна, яка якраз все розуміє, намагається робити правильні кроки. А є держава силовиків, яким потрібен контроль тотальний над українцями, над всім, що відбувається. А є держава комунікаційників, популістів, яка дивиться так, що там, яка там тема. О, там військові хочуть, українці за кордоном погано, давайте скористаємось цим, давайте. І ось розганяється ця хвиля. Звичайно, там не було економічних прорахунків, наслідкових. Це комунікаційна хвиля, яка мала б спричинити якісь емоції. Чи це правильні емоції спричинила? Ну, для когось так, хтось там підтримав, але переважна більшість українців, притомних українців, просто були налякані, що держава може позбавити людину конституційних прав. Ну, це ж взагалі неможливо в сучасному світі. Який сигнал ми даємо всьому світу? Ну, тому, на жаль, не прораховуються в нас. Там дійсно є сильні команди, там сильні люди, але їх теж мало. Так само дефіцит кадрів на держслужбі. Так само таланти після всіх цих популістських ідей про пожиттєве пепство, тобто зробити так, щоб йти в державну службу, було точно вироком на все життя. Угу. Щоб ти потім не міг від цього відв'язатися. Ну, здавалося б, комунікаційно дуже правильно, дуже про антикорупцію.
Але насправді це просто вбило мотивацію багатьох професіоналів іти до державної служби. Не через те, що вони побоюються, чи там хотіли йти через корупцію. Ні. Але весь вся ця бюрократія – це не про їхнє життя з бізнесу, з приватної сфери. Тому вони не хочуть себе переобтяжувати, йдучи на державну службу. Так само. Не переобтяжуйте людину, дайте їй більше можливостей. Люди в нас патріотичні, проактивні. Без всяких вказівок від держави люди взяли зброю. Без всяких вказівок вони зробили 300 виробництв дронів. Без вказівок. Ми це можемо робити. Дайте можливості. Я погоджуюся з вами з усім. Єдине, що я не можу, до мене не доходить, я не можу зрозуміти, чому так відбувається. Ви говорите дуже слушні речі. Дайте можливості, люди все зроблять. І так воно відбувається, коли людині надають можливість, українцям, вони начебто правильно з нею користуються. З іншого боку, не можна теж сказати, що всі, хто виїхали за кордон, абсолютні негідники, їх треба повернути. Але з іншого боку, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, коментуючи таке рішення, говорив про якусь справедливість. І от я її досі не розумію. І якої справедливості ми хочемо досягти? Повернути всіх назад в країну, закрити на замок і що тоді? Не дати людям виїжджати? І якщо ми так зробимо, то до чого це призведе? Але з іншого боку, ми бачимо, що люди не повертаються. І у нас виходить якесь таке замкнене коло, в якому держава, як відповідальна, кінцевий бенефіціар всієї цієї прекрасної історії не хоче з нами поговорити і сказати, слухайте, ми придумали таке рішення, тому що ми думали, що воно призведе до цього і до цього, а вийшло отак от. Вибачте, зараз ми все виправимо, поправимо. Або принаймні, хоч якось вийти і прокомунікувати. А не міністр закордонних справ каже, це справедливість, ми так хотіли зробити. По-перше, не міністр закордонних справ має визначати, що є справедливістю. Не він. Якщо б дійсно хотіли вчинити по справедливості, то було б публічне обговорення цієї теми. Я жахаюся, що в нас, в країні демократичній, не працює ключовий інструмент демократії. А саме, інклюзивність. Коли для вироблення державних рішень залучаються експерти, громадськість, громадянське суспільство, де йде обговорення стратегії чи державної політики, а лише потім формуються якісь державні рішення. Тут два моменти, я хочу звернути на них особливу увагу. По-перше, коли відбувалось воз'єднання Німеччини, воно відбувалось не як воз'єднання територій, а як воз'єднання німців. Якщо ми хочемо, щоб українці були в Україні, працювали на Україну, нам потрібно воз'єднати українців, тобто склеювати їх. І українці, які за кордоном, це точно не зло. Я хотів би нагадати, що нам доведеться вирішити, що робити з тими 3,5 мільйонів українців, які на окупованих територіях, чи які виїхали в Росію і знаходяться там. Це мільйони українців. І потайки вивозили українські паспорти, до слова. Так. Там багато ще питань такого. І хотів би нагадати пану Кулебі, що є дуже чітке визначення, що таке справедливість. Справедливість – це суспільне благо. Суспільне благо. А суспільне благо визначається для нас зараз обороноздатністю і економічною стійкістю. І це має працювати одночасно. Для обороноздатності нам потрібно не стільки більше людей у війську, скільки більше грошей для осучаснення нашої армії. Нам потрібно наведення ладу в системі управління, бо там величезна купа проблем. Нам потрібно, щоб працювала економіка, через яку ми фінансуємо наші Збройні Сили. І для цього нам потрібно архібагато питань вирішити. В тому числі, залучаючи інвестиції в Україну. В тому числі, даючи можливість українцям, які за кордоном, працювати на користь Україні. Дайте їм таку можливість. А далі я переконаний, що українці реалізують це суспільне благо, і справедливість буде встановлена. Що ж, обмінюємося меседжем, ми хочемо, щоб вони були почутими. Тому, якщо будете дивитися це на YouTube, у повторі в записі, то поставте вподобайку, напишіть коментар, пошерте це відео, поділіться ним. Можливо, і дійде до адресата. Далі.